В нас в гостях Ярослав Індиков, директор виконавчої філії НТКУ. Вітаю вас. В четвер тільки з ефіру і в п'ятницю знову ж таки до ефіру. Робота ж у нас така. Отож, поговоримо стосовно реформ, які відбуваються, тому що дійсно Україна вже не перший рік рухається до суспільного мовлення. І нарешті зроблено іще один етап – це юридичне підтвердження існування, скажімо так, суспільного мовлення в Україні. Що, які зміни будуть із огляду на це? Ну, дивіться, перш за все, досить давно справді йшла мова про те, що має бути створено в Україні суспільне мовлення. І головною метою його було те, що справді, принаймні, один канал має бути не інструментом пропаганди, а інструментом прямого, так би мовити, діалогу із громадою. І цей діалог має бути якомога більш інтерактивним, якомога більш двостороннім. Зрештою, справедливості ради, треба сказати, що останні роки, ну, принаймні, після 2014 року, чи, скоріше, з 2014 року, і перш національний, тобто державний канал, він все ж таки не був інструментом пропаганди. Я дуже сподіваюся, що наші глядачі в цьому могли переконатися наочно. Втім, інші підходи, інша навіть форма власності НСТУ зараз буде вже акціонерним товариством. Я перепрошую. Ну, принаймні, закладають такі підстави для того, щоб взагалі не, ну, яка була головна мета власного перетворення одного каналу на інший, тобто навіть однієї концепції на іншу. Що державний канал все ж таки це канал, який провадить державну інформаційну політику, а суспільне телебачення воно орієнтовано на інтереси суспільства, громади тощо. Втім, я не бачу, відверто кажучи, різниці між тим, як ми працювали раніше до того. Тобто, ну, справді, я просто можу заприсягнутися, що ми ані отримали жодних темників. Ну, тобто, були звичайні рекомендації. Ось така державна дата, зверніть на неї увагу, скажімо, там, не забудьте, що там річниця трагедії під Крутами. Чи зверніть увагу на те, що 17-й рік – це рік 500-річчя реформації, і приділіть увагу у ваших програмах цій темі. Але це не темники, як ви розумієте. З іншого боку, все ж таки був на глядача. Так, це орієнтовано на глядача, і це, знаєте, головне в тому, що, ну, ось справді жодного диктату ані з Києву, ані з миколаївських якихось високих кабінетів ми не відчували. Тому, ну, можливо, у когось було щось інше. Принаймні, я можу сказати, що, як розповідають старожили цих посад, були керівники Держкомтелерадіо, які казали, що якщо посваритися з губернатором, то до нас по допомогу не звертайтеся. І таким чином справді орієнтувалися телекомпанії, на обласні телекомпанії, на те, що маєте обслуговувати владу. У нас зі зміною керівництва Держкомтелерадіо, якраз тоді я прийшов на цю посаду, такого не відбувалося взагалі. Більш того, нам чітко було сказано, працюйте по закону, це єдиний ваш дороговказ. Тому нам, напевно, буде неважко перейти у новий формат. Але все ж таки ось ці зміни, вони все ж таки тягнуть за собою і зміну назви, як я розумію, і, можливо, навіть оптимізацію праці, тобто кількість працівників, можливо, навіть зміна тем, програм і так далі. Це також буде? Так, тут є така принципова річ. Справа в тім, що раніше як у нас було? У кожної області є свій канал, і он, там на цьому каналі відбувається, ну, те, що вважає за необхідне керівництво цього каналу. Ну, його дивиться тільки область. Ну, інколи там бувають якісь включення на центральний канал, на UI1, але це скоріше виключення, ніж правило. Здебільшого це новини, які мають якийсь всеукраїнський резонанс. Так, але в цілому це така собі локальна структура. Зараз буде інша взагалі структура, тобто буде один загальноукраїнський канал. Ну, крім першого національного, буде так звана третя кнопка, тобто першнаціональний канал «Культура». І ось цей наш канал, який наповнюватимуть усі. Тобто збірний такий. Компанії, так. Тобто,
ну, є план, скажімо, там дитячі програми, освітні, культурні, там, духовні тощо. Кожна компанія каже, ось ми можемо це зробити. Вибачте, ніяк не зі свого грипу ще не виберусь. Є певні зобов'язання, яке бере на себе кожна компанія, і вона робить наповнює щодня, наповнює всеукраїнський український канал своїми продуктами. І, звичайно, для нас це дуже велика відповідальність, адже ми розуміємо, що це буде дивитися всеукраїнська аудиторія. Тобто і рівень, і подача, і тематика, вони мають бути відповідними. Втім, з іншого боку, я можу сказати, що, ну, принаймні, останні два роки ми досить активно займалися і візуальним оновленням нашого каналу. Я думаю, що це видно як по наших декораціях, так і по нашій графіці. І тому тут нам не соромно. Що стосується тих програм, які ми зараз виробляємо, перш за все, це те, що у нас є. І це, скажімо, артефакти, дуже фахово підготовлена програма, це цілий ряд ще інших програм. З іншого, ми готуємо зараз декілька цілком нових, цілком концептуально інших програм. Ну, скажімо, у нас була програма «Шукаю батьків» 15 хвилин на 13 хвилин. Там вона як складалася, є дитинка, вона потім про себе розповідає, як вона хоче у сім'ю. І фахівець, здебільшого це був керівник нашого закладу, пані Клюйко, вона розповідала про щось там пов'язане з педагогікою. Ми зараз плануємо, вже наступного тижня починаємо зйомки, робити 26-хвилинну програму, котра буде мати, кожна з яких буде мати наскрізну тему, тобто там, скажімо, підлітки, які є проблеми психологічні, які є юридичні аспекти усиновлення, тобто тощо. І ми вже зараз знайшли спільну мову з дуже великою кількістю людей, які просто дуже зацікавлені в цій програмі. Це дитячі будинки сімейного типу, і різні благодійні фонди, і державні структури тощо. І я розумію, що виходячи з такою програмою на всеукраїнську аудиторію, ми з одного боку допомагатимемо цим дітям шукати батьків, адже їх буде бачити вся Україна, аудиторія. Так. А з іншого, ми зможемо більш широко працювати з темами, не зосереджуючись виключно на миколаївській тематиці, а спілкуючись з колегами з інших областей і розуміючи, що у них там відбувається. І можливо, це буде, і неможливо, напевно, це буде цікаво, це буде корисно для всіх українських аудиторії, бо зараз вже мені кажуть люди, які і мають прийомних дітей у своїх родинах, і які займаються цими проблемами, що це просто, ну, дуже велика справа. Дякую, що ви за неї взялися. Я сподіваюся, що справді... Так, дійсно, програма мала великий резонанс в плані тому, що величезну кількість дітей, які всиновили завдяки цій програмі. Так, і я просто думаю, що зараз виход на регулярний виход на всеукраїнську аудиторію. У нас навіть тоді були люди, які з інших областей всиновлювали тих дітей, які у нас фігурували у цій програмі, були героями цих програм. А зараз це буде регулярний вихід на всеукраїнську аудиторію. Я впевнений, що це буде допомога. І це справді є ось ця складова суспільного телебачення. Тобто це звернення до суспільства. Людям про і людей. Це зворотній зв'язок із суспільством. Так. Стосовно реформування, зрозуміло, тем і наповнення також. Чи буде паралельно існувати у кожній області свій мовник? Тобто чи залишається, окрім того, тієї третьої кнопки, скажімо так, ще окреме мовлення на свій регіон? Так, є так певне, ну, воно певне чим умовне, втім є такий розподіл на громадське телебачення, тобто телебачення громади, і суспільне, тобто телебачення всього суспільства. І в рамках цього нашого мовлення у нас будуть певні години, які, ну, скажімо, новини. Ну, звичайно, навіщо нам дивитися черкаські новини, скажімо, чи черкасок дивитися миколаївські. У нас будуть власні новини. У нас буде декілька годин, присвячених саме нашому власному мову, тобто громадському. Крім того, ну, ще зараз це на рівні обговорення, втім, я сподіваюся, що так воно і буде. Вихідні дні будуть цілком наші, тобто ми зможемо наповнювати програму тим, що своїм ми контентом вважаємо за необхідне. Ну і, звичайно, буквально декілька, ще також хвилина, тезисно стосовно того, реформування чи відбудеться на фінансовому рівні в плані, чи буде можливість, знову ж таки, залучати гранти європейські, на тому,
тому ж рівні, як це було раніше, можливо, більше, і яке буде фінансування, тому що величезна була проблема, пов'язана із Євробаченням, з скороченням бюджету. Як зараз вирішується ця проблема? Ну, треба сказати, що тут у нас є просто дуже великі підстави для оптимізму, адже, перш за все, у нас таким загальним місцем в будь-яких розмовах було те, що на державному каналі журналісти отримали просто образливо малу зарплатню. Залишалися тільки ентузіасти. Так. Ну і це, мабуть, добре, бо вони справді були мотивовані тільки грошима. І зараз у нас просто дуже серйозно виростають зарплати. Ну просто я можу сказати, що на порядки виростають зарплати. Варто сказати, що ось ця базова 3200, яка взагалі піднялася по всій Україні, то у нас починатися зарплата журналіста буде з 3600. І далі там вислуга, доплати, те, що там багато чого ще буде. Тобто, справді, принаймні по миколаївських мірках, журналісти будуть отримувати досить конкурентоспроможну зарплатню. Тому, професіонали, ми вас чекаємо. Так, звичайно, будь ласка. По-друге, ми раніше були неприбутковою організацією, тому нам були суворо заборонені практично будь-які рухи щодо заробляння грошей. Зараз цього не буде. І тому ми справді відкриті для будь-якого, в тому числі і комерційного співробітництва. Але, звичайно, що це ніякому разі ніколи не буде, так би мовити, за рахунок нашої якості. Тобто, ось ми тут щось покажемо, і нема значення, як там воно виглядає, аби гроші. Такого не буде ніколи. Скоріше, ми відмовимося від грошей. Втім, можливість заробляти, можливість надавати платні послуги, можливість справді вести комерційну діяльність і цієї комерційної діяльності покращувати, перш за все, нашу картинку, наш контент. Ну, звичайно, це у нас з'являється, це дуже добре. Ну що ж, будемо сподіватися, що реформи дійсно будуть проводитися дієво, швидко. Ну і, звичайно, що телеканал буде оновлюватися для вас, дорогі друзі. Тому, якщо є бажання і професіонали зараз нас чують, та також ті, хто готові працювати, співпрацювати, долучайтеся до нас, будемо разом наповнювати ефір цікавим контентом. Нагадую ще раз, що сьогодні спілкувалися із директором виконавчим філії НТКУ Миколаївська регіональна дирекція Ярославом Індиковим.